дякую всім, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. За добу в області 460 разів викликали швидку медичну допомогу. Про це повідомила старший лікар екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тернополя Вікторія Андріуці. У Тернополі було 74 виклики. Медики госпіталізували 9 осіб за ніч у місті та 35 осіб за добу в області. За словами Вікторії Андріуці, більшість людей скаржилися на тиск. Станом на 7 годину ранку за добу в Тернополі народилося 5 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилося 3 хлопчиків, повідомила акушерка приймального відділення Марія Дем'янчук. А в пологовому будинку з'явилося, що на масиві Сонячний на світ з'явилося 2 дітей – один хлопчик і 1 дівчинка, повідомила чергова медсестра Ірина Мушинська. Сьогодні о 18-й годині в торговому центрі «Подоляни» одночасно колядуватиме понад 1000 людей, повідомив співорганізатор заходу Андрій Костюк. Таким флешмобом планують встановити рекорд – наймасовіше виконання коляди. Також під час заходу роздадуть 500 пампухів і збиратимуть кошти для дітей з інвалідністю, каже Андрій Костюк. Будуть представники книги рекорду Тернопільщини, які спеціальними своїми методами порахують всіх учасників, які будуть, зафіксують це і потім видадуть певний сертифікат. Я впевнений, що рекорд буде встановлено, тому що минулорічний рекорд, який ми зробили, це було близько 500, не пам'ятаю точно, 500 з лишнім людей. І то зараз вже на подію підписано біля 1000. Є також благодійний напрямок. Ми печемо такі благодійні пампухи, так звані, і будемо роздавати безкоштовно людям. Ну, звичайно, хто захоче з людей, то може взамін дати пожертву, яку ми спрямуємо діткам з важкими формами інвалідності. Пожертва не мусить бути якоюсь там величезною, може бути символічною, але оскільки нас є багато, у нас буде, не знаю, 1500-2000. Якщо хтось має ім'я Марія і буде святкувати відповідно цей день, то тим більше запрошую, ми плануємо 1000 голосся заспівати «Много еліта» в кінці «Всім Марія». Зазначу, такий захід в обласному центрі проводять вдруге. Минулого року під час флешмобу «Україна чекає на тебе» 500 містян заспівали 2 колядки. «Добрий вечір тобі» і «Нова радість стала». Андрій Костюк каже, провели його для тих українців, які не живуть в Україні. І на завершення випуску про погодні умови на Тернопільщині у найближчі дні розповість синоптик обласного гідрометеорологічного центру Оксана Софінська. 8-9 січня Тернопільщина перебуватиме у полі підвищеного атмосферного тиску. Іншими словами, під впливом антициклону. Тому і 8 і 9 січня істотних опадів ми не очікуємо. На дорогах збережеться ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температурні показники вночі коливатимуться від 12 до 17 градусів морозу. Дені будуть в межах 8 січня від 7 до 12 градусів, нижче нуля. 9 січня 3-8 градусів морозу. Це вся інформація на цю годину. Побачимось о 8:30.